Звери зачиняється. Наступний припинок – Партизанський проспект. Рухається по маршруту номер 16. Партизанський проспект. Наступний припинок – торговий центр Куско. Звери зачиняется. Наступный припинок – торговый центр Куско. Уважаемые пассажиры, не забывайте своечасово оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Припинок – торговый центр Куско. Наступний припинок – пожарное депо.
Припинок пожарне депо. Наступний припинок автошкола. Припинок автошкола. Наступний припинок рампи техніка. Осторожно, з'яву зачиняється. Наступний припинок рампи техніка. Припинок рампи техніка. Наступний припинок панцошний комбінат. Осторожно, з'яву зачиняється. Наступний припинок панцошний комбінат. Иди, я сейчас приду, я рассчитаю. Да. Сядь, я посчитаю.
Наступний припинок Іванів Престер. Осторожно, первый зачиняется. Наступный припинок Іванів Престер. Припинок Іванів Престер. Наступний припинок Київське. Осторожно, первый зачиняется. Наступный припинок Київське. Припинок Київське. Наступний припинок Чернівське. Осторожно, первый зачиняется. Наступный припинок Пионерское.
Стадіон Локомотив. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок – стадіон Локомотив. Пассажиры, не забывайте своечасово оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж осуществляется только на припинках. Подчас контроль продаж не проводится. Стадіон Локомотив. Наступний припинок – Чигурочне коледжі. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок – Чигурочне коледжі. Чигурочне коледжі. Наступний припинок – університет. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок – університет. Припинок університет. Наступний припинок – Азербайджан.